Чи може українська медицина бути доступною та зручною, послуги надаватися якісно, а лікарня працювати без звичних черг? Виявляється, так, але тільки якщо за справу беруться ентузіасти. Це Вознесенська районна лікарня Миколаївської області, і саме тут одним із перших почали впроваджувати нову систему управління працею лікарів. У 99-му році в больниці була внедрена сімейна медицина. Була реформа, і участкові лікарі, часть педіатрів були перекваліфіковані. Вначалі базу даних набили всіх жителів міста і району, треба туди набити, щоб була повна база даних. Щоб ти зайшов, закодирована інформація пацієнта, і ти о ньому можеш все бачити. Любий рік візьмемо любого пацієнта, можемо подивитися, що нам ця програма дає. По-перше, скільки зверталася ця людина до нас, скільки планових було, скільки екстрених викликів, на яку суму вона пролікувалася, скільки коштує це лікування. Сімейна медицина у нас з 2000 року, і я працюю з 2000 року. Раніше я була участковим дільничним терапевтом. Ми обслуговували доросле населення, зараз ми обслуговуємо дітей з народження. Ми їх забираємо з роддома, і я заходжу в сім'ю, це всі мої. Своїх у мене 1500. Легше проводити профілактику, і я знаю, заходжу в сім'ю, я вже знаю, що мені, кому що треба сказати, посоветувати. Ми можемо провести аналіз. До одного лікаря, згідно договорів, згідно звернень, звертаються більше пацієнтів, відповідно, більше заробітна плата. Тобто один може отримати там 4 тисячі, ну, по наших цих, другий може 1,5 тисячі. Тільки почали працювати, звичайно, виросли показники захворюваності у нас, тому що сімейні лікарі зайшли в сім'ю і почали виявляти те чи інше захворювання, направляти на дообстеження, обстеження, так як і ФЛГ-обстеження, так як і гіпертонічну хворобу, захворювання шлунково-кишкового тракту. Звичайно, виросли захворюваність, а потім вона поступово почала знижувати в зв'язку з тим, що вони проводили профілактичне лікування, планове лікування. На сьогодні 3 сімейних лікаря. То, що говорили пацієнти, не вистачає сімейних лікарів. Так, не вистачає їх і вузьких спеціалістів, і сімейних лікарів. Тому що на 1999 гривень ніхто не хоче йти. Відповідальність лікаря за життя пацієнта дуже велика. А от мотивації працювати цьому немає. Majority of medical facilities in Ukraine function as budgetary institutions. The bill on improving healthcare legislation suggests that they be made into state and communal enterprises. Therefore, the hospitals could make money by providing medical services. For this, the local government will have to make corresponding contracts with them using state subventions. The managers of such institutions must be appointed on the basis of competition. Another important innovation is that the leftover money at the end of the year won't be taken away. The money would be used for the renovation of technical equipment or for other costs. Moreover, the leftover money will not be a reason for decreasing the funding in the next year. Before 2020, the renewed healthcare institutions will be released from income taxes as well. Ukraine's Ministry of Healthcare suggests that the institutions be reorganized before 2017, and then that they stop financing those facilities that have failed to reorganize under the new legislation. The law has sparked criticism in the parliamentary committee and was not brought to vote. Комітет з питань охорони здоров'я в підсумку після довгої дискусії прийшов до узгодженого законопроекту з буквою «Д» – депутатський чи доопрацьований. І станом на сьогодні існує третій законопроект, повністю погоджений і підтриманий всім комітетом з питань охорони здоров'я, який має бути винесений в зал на голосування, який дає волю і свободу реальну закладам охорони здоров'я, дозволяє їх автономізувати, але в цей же час не дає жодних ризиків оцим корупційним схемам по розкраданню системи охорони здоров'я. І питання тільки, чому він не стоїть в порядку денному. Систему цю поламати можна через кардинальну і системну зміну системи охорони здоров'я всієї. І через запровадження автономізації як першого кроку, і страхової медицини чи медичного страхування, де страховий фонд буде якби оплачувати за медичні послуги. Третє – це визнання і диференціація медичних послуг і медичної допомоги, а також лікарське самоврядування, де лікарі перейдуть на контрактні стосунки з закладами охорони здоров'я. Відійдуть від штатних нормативів, і керівник закладу охорони здоров'я зможе по контракту наймати не на ставки, як зараз. Зараз же ж бюджетне фінансування, у всіх строго ставки і шкала фінансування лікарів.
Що ми маємо по факту? По факту, держава виділяє коштів стільки, що в медиків середня зарплата 2000 гривень. Зараз ще менше, тому що, як ви знаєте, фінансування на охорону здоров'я урізали. Що при тому отримує громадянин? Громадянин при тому отримує ліжка, він отримує ліжко, він отримує 10 гривень на харчування на добу, і він отримує лікаря, в якого зарплата 2000 гривень в місяць. От і все. Очевидно, що цей суспільний договір не працює. Як би це мало працювати в реформованій системі охорони здоров'я? І як, зрештою, це працює в цивілізованому світі? Отже, держава гарантує певний об'єм медичної допомоги. І за цей об'єм медичної допомоги вона платить медик. Але оприділяє, якому саме, кому саме йдуть ці гроші, громадянин, а не чиновник. Саме громадянин оприділяє, куди йдуть бюджетні гроші за його, громадянина, медичну допомогу. Для того, щоб зробити оцей цивілізаційний скачок від оплати за, від фінансування койко-місць або від утримання системи до плати за послугу, треба зробити три речі. Перше, це має бути надавач цих послуг. Очевидно, якщо це є лікарня, то ця лікарня має бути автономною. Це перше. Друге, це має бути закупівельник, тобто той, що розпоряджається оцими от державними коштами. І третє, це має бути ціна послуги. Для того, щоб почати цей процес, треба було прийняти закони щодо автономізації закладів охорони здоров'я. Фактично, ці закони мали дати старт оцій самій реформі. Ви бачите, як з-під землі видобувається нафта. Це Бориславська нафта, про яку писав ще 100 років тому Іван Франко. Саме тут, в Старосамбірському районі, зустрілися дві технології з видобування енергоресурсів. Тому що ось там, подивитися, якщо на горі, на висоті 550 метрів над рівнем моря, знаходяться вже дві вітрові електростанції. Це перші в Західній Україні вітряки. Незабаром їх буде 10. І їх потужності, яка буде генеруватися за рік, 100 мільйонів кіловат енергії, буде достатньо для того, щоб забезпечити всі потреби Старосамбірського району і ще й сусіднього Турківського. Вартість одного такого вітряка складає 5 мільйонів євро. Завишки він майже 190 метрів. Це в тій частині, коли лопаті стають вертикально. Їхній розмах 56 метрів, щогла близько 130. Вступивши до Міжнародного енергетичного товариства, Україна взяла на себе зобов'язання довести частку відновлювальної енергетики у загальному балансі до 11% в 2020 році і подвоїти цей показник до 2035. Зробити це буде непросто, оскільки зараз частка так званої зеленої енергетики складає близько 2%. В основному це енергія сонця, вітру, малої гідро та біоенергетики. Для них встановлюється окремий тариф, який вдвічі вищий від оптової ціни на електроенергію з невідновлювальних джерел. Для початку треба довести, що є вітер, тому що вітер – це основа бізнес-плану. Якщо немає вітру, то мінімум 6,5-7 метрів за секунду для того, щоб можна було побудувати промислову вітростанцію. Після того наявність землі, яку можна відвести, тому що, наприклад, промислові об'єкти не можна будувати ні на сільськогосподарських землях, це мають бути землі промисловості або енергетики. І третій момент – це, звичайно, підключення, підстанція, яка може прийняти за потужність. От в Старому Самбурі ті три складові склалися, і завдяки цьому ми все-таки там і збудували цю першу нашу станцію. А підготовчі роботи в нас зайняли півроку, тому що це гірська місцевість, і справді збудувати тільки 1,5 кілометри дороги вгору, це доволі проблематично. Зараз такий проєкт підготувати приблизно 2-2,5 роки. Коли готували перший проєкт, це перш за все незнання, новизна проєкту, тому що куди б ми не зверталися там, з проєктами, просили там відвести землю чи підключення, з нас переважно сміялися, казали добре-добре.
багато різних фантазерів приходили, ви такі самі. Почали проводити консультації з компаніями, які надавали допомогу для отримання кредиту через EBRD для будівництва вітростанцій. Коли ми до них звернулися і сказали, що хочемо побудувати вітростанцію, вони сказали, добре, давайте, ми разом попробуємо це зробити, ми вам допоможемо в цьому. Купність власних коштів – це приблизно 8 років. 8-9 років. І вона вже починає заробляти? Так, але кредит у нас підписаний, наприклад, там, кредитна угода комбінована, EBRD 10 років, а фонд чистих технологій 15 років. Тому будемо давати кошти 15 років. Зелений тариф прийнятий в державі до 2030 року. Відповідно, все, до кінця дії зеленого тарифу ми будемо віддавати кредитні кошти. Сільське господарство вже інвестор заходить. Так само буде з відновленням енергетикою. І це дуже перспективна галузь, яка буде дуже швидкими темпами розвиватися. Старосамбільський район споживає 55 до 60 мільйонів кіловат. Значить, практично третина електроенергії виробляє вітрова електростанція, вітер. І це значить, ми економимо сотні тисяч кубів газу, десятки тисяч тонн вугілля. Велика енергетика, де я працював, всі, вони так з іронією критично оцінюють те, що ми робимо. Але це вже потрошки. Але всі вони вже приїжджали сюди і хотіли подивитися, що ж то є і як то є. Влітку минулого року парламент ухвалив законопроект для покращення конкурентних умов виробництва зеленої електроенергії. Депутати скасували так звану місцеву складову. Щоб продавати енергію за зеленим тарифом, електростанції мали при будівництві використати не менше половини складових українського походження. Натомість ввели стимулюючу норму. Виробники можуть отримати від 5 до 10% доплати до тарифу, використовуючи українське обладнання. Підтримали і малих виробників. Закон дозволив приватним господарствам продавати надлишок енергії вітру та сонця і втричі збільшив допустиму норму потужності, яку може виробляти приватна особа – до 30 кВт. Крім того, домогосподарства на рівні з промисловими виробниками отримали прив'язку тарифу до євро. Були вирівняні і тарифи. Закон знизив коефіцієнт для сонячної генерації, але підвищив його для енергії з біомаси і біогазу. Встановлення правил гри має на меті запустити ринок, який у 2015 році продемонстрував негативну динаміку. На оптовий ринок було продано 1 750 000 кВт-годин зеленої енергії. Це 87% від показника минулого року. Виробництво скоротили малі гідроелектростанції, вітроенергетики та сонячні електростанції. У плюсі була тільки біоенергетика, але її частка в загальному ринку – близько 0,01%. Ми приїхали в Гнідин, це неподалік від Києва, тому що в цьому будинку мешкає людина, яка першою на Київщині уклала договір про продаж надлишків електроенергії, яка виробляється з сонячних батарей, встановлених на даху цього будинку. Добрий день, добрий день. Добрий день. Дуже радий. Розкажіть трошки, як вам прийшла ідея взагалі встановити електроці панелі і фактично мати автономну електростанцію? Трошки були проблеми з електрикою. Та я подумав купити, як всі роблять, дизельну чи якусь там бензинового генератора. От. Потім порахував трошки і вирішив ризикнути поставити автономну станцію. Якщо сонця нема, працюють акумулятори, коли електрики нема. Якщо електрика з'являється, наприклад, взимку, а сонця нема, то вона заряджує акумулятори, потім в мене десь на 4-6 годин будинок працює в автономному режимі. Я перепроєктував ту електрику в будинку, мені допомогли інженери, зробили розподілення дуже критичних абонентів, наприклад, Wi-Fi мій, освітлення та споживання води. Все. Ну, та котел. Все. Воно потребляє там, максимум там, 400 Вт. Задача була зробити в першу чергу автономне. Автономне забезпечення будинку. От. А зелений тариф – це ж така вже дуже приємна… Приємний бонус. Да, бонуси. Так скажемо, коли я підключав тариф, був 3 гривні. От господин Яценюк туди зафіксував у гривнях тариф. Пройшов рік, тариф піднявся до 10 гривень. Тобто в євро перерахували. От, і зараз та, ну, такий дуже приємний бонус.
Вітаю, це програма «Реформа». Сьогодні ми будемо говорити про Національне антикорупційне бюро, біля офісу якого ми знаходимося. Вже понад рік тому воно було засновано, і дуже багато сподівань, очікувань і уваги до цієї інституції. Ми сьогодні подивимося, як вона функціонує зсередини, а також познайомимо вас з детективами НАБУ. А здебільшого ми не маємо права показувати їхні обличчя, оскільки вони задіяні у оперативно-розшуковій діяльності. І навіть прізвища тих героїв, з якими ми вас познайомимо, ми пообіцяли не називати. Головними завданнями Національного антикорупційного бюро України є запобігання, виявлення та розкриття корупційних злочинів. НАБУ було створено у квітні минулого року, однак повноцінно працювати воно почало тільки після запуску антикорупційної прокуратури 1 грудня 2015-го. За 6 місяців роботи бюро відкрито 148 проваджень, 15 з яких вже направлено до суду. Найпопулярніші статті – привласнення та розтрата майна, зловживання владою або службовим становищем, одержання та надання неправомірної вигоди. Вони складають більше 80% від усіх проваджень. Працівники антикорупційного бюро беруться за досудове розслідування, якщо корупційні злочини вчинили державні службовці, що займають відповідальне та особливо відповідальне становище. Високопоставлені судді, прокурори, військові, працівники правоохоронних органів, керівники державних чи комунальних підприємств. Або коли розмір завданих збитків перевищує 500 мінімальних зарплат. Зараз це 725 тисяч гривень. Гарантією незалежності роботи слідчих НАБУ є конкурсний відбір на усі посади за винятком заступників директора. Інша складова – гідні зарплати. Зараз детектив отримує більше 30 тисяч гривень. Старші детективи, керівники підрозділів, управлінь мають ще вищу зарплату. Крім того, в законодавстві закладені доплати за вислугу років, які можуть сягати 80% посадового окладу. А політичність роботи бюро має забезпечити директор. Він призначається на 7 років і не має права повторно обіймати посаду. Підстави для звільнення детально виписані в законі. З 11 пунктів тільки один не залежить напряму від директора. Це негативний висновок аудиторської комісії, яка щорічно перевіряє діяльність агентства. До складу цієї комісії входить по одному представникові від президента, Верховної Ради та уряду, які є незалежними та мають досвід роботи за кордоном чи в міжнародних організаціях. Важливість нам почати роботу з чистого аркушу, це коли законопроект, який стосувався залишенню в Генеральній прокуратурі тих справ, які були впроваджені до створення НАБУ. І це дало нам можливість почати з нуля і почати розслідувати ті справи, які не були напрацьовані вже безпосередньо детективами Національного антикорупційного бюро. Інші наші законодавчі ініціативи чомусь не таку велику підтримку в парламенті мають, але ми сподіваємося, що вони будуть розглянуті. І, в принципі, деякі моменти будуть покращені. В першу чергу це стосується доступу до судових рішень, оскільки неодноразово розповідав про те, що зараз, як відбувається система внесення судових рішень до реєстру судових рішень, воно фактично сприяє зливу інформації. Дуже багато наших справ залишились нереалізованими, виключно за того, що був витік інформації. Ну, приклад, ми приїжджаємо до судді на обшук, а в нього вже є ухвала за реєстр про те, що в нього буде обшук, який буде проводитися детективами НАБУ. І цей законопроект він покращить роботу не тільки НАБУ, а й інших слідчих підрозділів, в тому числі Генеральної прокуратури. Хотіли б, щоб мали автономну можливість знімати інформацію з каналів зв'язку. Також такий законопроект є в парламенті. І я сподіваюся, що він буде вирішений. Тим більше, що ці два законопроекти, вони, наскільки мені відомо, вони будуть прописані як вимоги в меморандумі між Україною і Міжнародним валютним фондом. Цей проєкт є більш успішним, ніж ні. Да? Чому він є більш успішним? Ну, по-перше, ми побачили, що нова форма роботи, яка сьогодні є, це робота детектива, так званого, як там працює це об'єднання слідчого оперативника в одній особі, ну, дає більш позитивний результат, більш скоріший результат для роботи самого Національного антикорупційного бюро. Більше того, я хотів би сказати, що, в принципі, ми все ж таки зберігаємо такий поміркований оптимізм щодо їх роботи в подальшому, тому що ці люди, які є взагалі новими, які прийшли не з системи, не працювали в системі. І тому такий оптимізм в мене все-таки в НАБУ, щодо НАБУ поки що залишається. А чому у людей є песимістичні настрої щодо діяльності взагалі НАБУ і правоохоронних органів, це залежить не від них, на жаль,
а від старої системи, яка зберіглася, це система прокуратури і судів. Тому що ті працюють за своїми старими, скажімо так, стандартами, старими процедурами. І ці старі стандарти і процедури, які якраз таки можуть зводити на нівець все, що робиться в НАБУ і антикорупційної прокуратури. І тому моє переконання в тому, що нам нічого не вдасться реформувати. Нам або вдасться все зробити наново, або не вдасться нічого. Вже більше десятки резонансних справ, успішних справ, які зараз вже передані в суди, для того, щоб по фігурантам були винесені вироки. Це і в енергетичній сфері, і в сфері протидії корупції. Вже є арешти подання на прокурорів, на суддів, на чиновників. Це з позитиву. З негативу поки що це те, що ми не бачимо справ з боку НАБУ на високопосадовців першої, третьої категорії з діючої влади. Власне, для цього і створилося бюро, для того, щоб боротися з діючими корупціонерами. От, фактів ми бачимо дуже багато, в ЗМІ постійна інформація і про народних депутатів, які, ймовірно, причетні до дій корупції з владних партій, і з боку діючих міністрів та заступників міністрів. Ця інформація є, вона постійно є в інтернеті, але поки що НАБУ до них руки, на жаль, не доходять. От. Більше того, до тих, до кого доходять, як до пана Мартиненка, да, вони як пішли, так і пішло. Да. Тобто результату поки що великого немає. Коли людина отримала 15-20 тисяч гривень, вона все одно виймала з компанії. І вона виймала не той рівень зарплати, який зараз у нас встановлений. Вона виймала в 100 тисячі разів більше. Чому? Тому що вона ж не для себе виймала. Ви ж теж це розумієте. Вона відносила ці гроші наверх. І так працювала вся система. З цих компаній годувалися цілі політичні сили. Завдання, яке стоїть перед Прохоренком, це програма 2020. Її суть проста. До 2020 року «Укргазвидобування» має збільшити видобуток газу до 20 мільярдів кубометрів на рік і повністю забезпечити потреби України власним газом. Для цього йому треба зруйнувати старі схеми, через які відмивалися гроші. Прохоренко називає цифру 3 мільярди гривень. Стільки крали у «Укргазвидобуванні» на рік. Зараз один з пріоритетів – розірвати так звані договори про спільну діяльність з приватними інвесторами. Вони просто були зроблені для вимивання грошей з компанії. Тобто мова йшла не про розвиток, їм не потрібен розвиток. Їм просто потрібно було взяти свердловини «Укргазвидобування», качати цей газ, продавати його, отримувати надприбутки і все. І потім «Укргазвидобування» майже нічого не отримувало від цих схем. І все. Eight enterprises were working with «Укргазвидобування» under the contracts on common gas production. The most scandalous are the companies of fugitive MP Onishenko. He was selling the gas extracted to his shell companies at a price two times lower than the market one. Ukrgazvidobuvanya was receiving part of this understated sum as provided by the contract, and then gas was being sold at market price. In such a way, Onishenko's companies were not only getting their share of the profit, but in addition were taking 60% of state profit. Для того, щоб наростити видобуток газу, треба весь час бурити нові свердловини і оновлювати вже існуючі, запаси яких постійно виснажуються. Це природній процес. Проте всі ці кроки треба погоджувати із землевласниками. У нас, як в державного підприємства, дуже мало прав. Тобто землевласник з якихось причин, скажімо, може нас не пустити. Да, з нас ніхто не знімає питання екологічної рекультивації, ніхто не знімає питання, що все після нас все залишалося б в нормальному стані. З нас цих питань не знімають. Але з другої сторони, коли ми ходимо по кругу навколо кожного землевласника, так, а може так. А нам треба вже заїхати на ту чи іншу свердловину, провести ті чи інші роботи. Роботи термінові, від яких залежить видобуток, від яких залежить план
виробниче завдання. Це взагалі газ. Найбільшим розпорядником земель Полтавщини є Полтавська обласна рада. Протягом року її депутати блокують видачу «Укргазвидобуванню» ліцензій на освоєння нових родовищ. Вони вимагають, щоб частина ренти за видобутий в області газ йшла до місцевого бюджету. До речі, у Верховній Раді відповідний законопроект вже пройшов перше читання. Обласна рада не блокує рішення питання, вона пропонує шляхи виходу. Але є побоювання того, що кошти від ренти будуть спрямовані не до спеціального фонду, як ми пропонуємо, а до загального. Тобто вони будуть фінансувати зарплати там, педагогам, медикам. Наша пропозиція все ж таки хоча б частину, щоб це було у спецфонді, щоб це був фонд розвитку. Село Сенча відділяють від обласного центру 130 кілометрів розбитих доріг. Цей колишній райцентр Полтавської області переживає не найкращі часи. Але незабаром тут все може змінитися, адже на території Сенчі знаходяться газові свердловини. І зміниться, звичайно, якщо закон про розподіл ренти ухвалять. Gas production is profitable for everyone except the local authorities. The state receives cubic meters of gas and rent payments, which is a portion of gas production company profits. Private investors receive money from the gas sold. Local authorities, where gas extraction takes place, receive nothing. Bill 3038 is supposed to change this. It was adopted in the first reading in early November. According to this, 5% of rent payments are to be directed to the local budget, 1.5% to the regional budget, 1.5% to the district or community budget, 2% to the budget of a village or town. Therefore, the Poltava region can receive about 55 million hryvnias for rent payment each month. A region and district in the territory of which gas extraction takes place will be receiving 16.5 million hryvnias, the village or town 22 million hryvnias. But even this is not a final version. Members of Parliament from the Petro Poroshenko bloc suggest reducing payments that are to be directed to the village or town budget twice and redirecting them to the budget of the region or district. Вам доводиться постійно шукати спонсорів, але тут раз у вас буде, наприклад, кільканадцять, кількадесят мільйонів гривень. Вже є уявлення. От ви сказали, звісно, що головне це, звичайно, водоїм. Перше – вода, дороги. Потім дуже давно і давно запущено, це не тільки в Сенчі, це по всій Україні, у сільських населених пунктах запущена робота з молоддю. Це із з меншою віковою групою. Це підростки, потім вже такий більш юний возраст, щоб для дітей що зробити, щоб вони не сиділи там, де алкоголь продається, а для них, якщо зробити щось, щоб їх туди заманити, це треба вложити кошти. У нас дім культури прекрасний, потім ось одне здання стоїть, це бивше здання універмага, воно, розумієте, нерентабельне, зараз воно пусте стоїть. Будь ласка, можна на тій базі зробити дуже багато для молоді, там можна зробити і секції, можна зробити і дискотеки, відпочинку, вечора, що угодно зробити. У вас можна. У вас, каже, ідеї є? Повна ідея, аби тільки, щоб матеріально їх поплатити треба.